Президентка Молдови Майя Санду вважає, що на виборах та референдумі в Молдові не було чесного політичного процесу. Про це вона заявила у виступі в своєму передвиборчому штабі. Санду стверджує, що влада має докази масштабної купівлі голосів, назвавши це шахрайством безпрецедентного масштабу. У своїй промові Майя Санду наголосила, що безпрецедентний напад на свободу і демократію тривав кілька місяців, а також, що за цим стоять злочинні угруповання та іноземні сили. Варто додати, що лідер партії соціалістів Молдови, проросійський екс-президент Ігор Додон, проголосував на президентських виборах у Молдові, але не узяв бюлетень для участі у референдумі щодо європейського майбутнього країни. Про це повідомило видання «Ньюсмейкер». Додон сказав, що проголосував за те, щоб Молдова повернулася до нормальності. Цей референдум не про європейську інтеграцію, це референдум щодо зміни Конституції. Ми вважаємо, що змінювати Конституцію в такий спосіб не можна, тому я і мої колеги в цьому не будемо брати участь, заявив Додон. Додон вирішив не йти на вибори. Він висловив підтримку колишньому генеральному прокурору Олександру Стояноглом, якого підтримують проросійські опозиційні партії. Стояногло – гагауз. Він намагається зібрати голоси виборців Гагаузії, одного з найбільш проросійських та антисандівських регіонів Молдови. А ще він перебуває у давньому публічному конфлікті з президенткою Майєю Санду. Олексій Кошель, голова комітету виборців України, доєднується до нашого ефіру. З ним будемо обговорювати цю та інші теми. Доброго ранку, слава Україні, і дякуємо, що знайшли час та можливість. Героям слава. Пане Олексію, давайте з вами, з вашого дозволу, поговоримо про вибори в Молдові, про вибори і референдум. Референдум відбувався з запитанням за те, щоб вступати в Європейський Союз, продовжувати євроінтеграційну політику, чи проти. І там дуже-дуже невеличкий розрив між за і проти, але все-таки ті, хто за вступ, перемогли. Скажіть, будь ласка, з цього референдуму і з цих виборів в Молдові, який Україна може зробити висновок? І на вашу думку, чи великі шанси в Молдови зараз стати Грузією номер два? От дуже складне питання щодо Грузії. І чи може Молдова повторити? Я думаю, що ні. От ви знаєте, навіть переконаний, що ні, тому що Майя Санду показала себе, не один раз демонструвала як достатньо сильний лідер, який вміє працювати із проросійськими політичними силами. Я маю на увазі обшуки, які проводилися, маю на увазі заборона російських телеканалів. Це дуже непопулярне рішення, яке вдарило по ній. Але вона вміє приймати непопулярні рішення, тому я переконаний на дві третини, що шанси на її перемогу є досить великим. Але Росія свою чорну роботу зробила. Тобто вони фактично розкололи молдовське суспільство. Я маю на увазі референдум цілком легітимним, там є перевага в голосах, там 50,5%. Очевидно, парламент прийме рішення, але питання суспільної легітимності. Питання в тому, що вони розкололи молдовське суспільство. І найгірше, що вони зробили, це вони сформували так званий особливий регіон. Особливий регіон, і надалі небезпеки, ризики для Молдови достатньо серйозно зростають. Я думаю, що після перемоги там потрібно буде дуже в грубому порядку повертати контроль за цим регіоном. Тому що лідерка цього регіону, вона їздить регулярно до Москви, звітується, зустрічається з Путіним, звітується. Там є підозри, що отримує достатньо серйозне фінансування. Але ми маємо робити для себе урок. Тобто Росія зробила досить грубо, але ефективно. Вони фактично скупили голоси гагаузів, скупили оптом. От близько півроку тому вони розпочали кампанію доплат. От всі без винятку пенсіонери в Гагаузії і всі без винятку державних службовців могли отримувати щомісячну доплату. От я не пам'ятаю, як назвали ці виплати, там якась допомога від Росії, там соціальна підтримка, не пригадую назву. Але всі без винятку могли отримати. Це в середньому становило близько 100 євро на місяць на одну людину. Ну, для бідного регіону і для небагатої країни, гроші. І тому, власне, вони отримали результат. Ці гроші хтось отримував готівкою, хтось там родичі знімали через картку МІР там в Москві. Але це можливість купити голоси. І тому, коли ми дивимося символічний відсоток за референдум, за європейський вектор і за Майю Санду в Гагаузії, це лише підтверджує про цю оптову купівлю голосів.
Тому, власне, там потрібно особливо працювати і повертати цей регіон повністю під контроль Кишинева. Що я думаю, що Росія надалі буде оцю гагаузьку карту розігрувати достатньо серйозно. В цьому питанні зрозуміло. Давайте перейдемо до внутрішньої нашої політики. Гнійник, який недавно надірвали у вигляді МСЕКів і прокурорів-інвалідів, який це матиме іміджовий удар для України? Очевидно, що це неможливо не помітити нашими партнерами, особливо в умовах, коли вони з нас питають про мобілізацію категорії чоловіків 18-25 років. І тут такий удар, коли величезна частина працівників правоохоронної системи мають якісь липові довідки про інвалідність і не йдуть служити на фронт, не йдуть захищати нашу Україну. І це тільки верхівка айсберга. Кожного дня додається все більше і більше новин. Ви самі про це знаєте. Які це матиме репутаційні втрати? Репутаційні втрати будуть достатньо серйозні. Тобто, найгірше те, що за нами закріплюється імідж корумпованої країни. І я боюсь навіть припустити, які можуть бути публікації в західних ЗМІ, тому що йдеться не просто про там керівника Хмельницького МСЕК. Йдеться про масштабну схему, йдеться про систему. Йдеться про те, що в період війни в Україні з'явився новий клас дуже багатих людей, які пов'язані з військкоматами, МСЕКами, ВЛК і власне, контрабандою, переміщенням чоловіків за кордон. Це окрема категорія, широка категорія надзвичайно заможних людей. Але що ми побачили? Тобто, я думаю, що цих втрат можна було б запобігти в разі, якби ми продемонстрували масштабний формат вирішення цієї питання. Але поки що з того рішення, яке пропонує РНБО, це, власне, половинчате рішення. Це рішення половинчате, тому що мова має йтись не просто про перевірку прокурорів. Мова має йтись про перевірку працівників СБУ. Ну, принаймні, починаючи від начальника відділу і вище, всіх без винятку, про суддів, про посадових осіб місцевого самоврядування на рівні міських голів, заступників, секретарів, керівників постійних комісій рад і членів сімей обов'язково всі категорії. Тому що йдеться про надзвичайно масштабні механізми, які можуть бути задіяні. Ну і знову ж таки, працівники Міністерства внутрішніх справ, і я думаю, що особливо потрібно переглянути оцих молодих, здорових пенсіонерів призовного віку, які поробили інвалідності для того, щоб отримати більші виплати при оформленні пенсії і значно більшу пенсію. Тобто ця схема ні для кого не секрет. Я думаю, що те, що ми з вами назвали, це не один боєздатний батальйон людей, які вміють володіти зброєю. Це економія коштів для місцевого бюджету. Поки що рішення повинчаті, я думаю, що навряд чи ми або ці рішення будуть розтягнуті в часі на тривалий період часу. Тут пожежу потрібно гасити вже. Спочатку в ручному форматі, а потім масштабний формат прийняття цього рішення. Пане Олексій, ще одна новина вчорашнього дня. Уряд дозволив скасовувати бронювання для підприємств, тобто та сформована кількість заброньованих фахівців буде переглянута, якусь частину броні скасують. Чи не є зараз під ризиком знов стратегічні професії, там, наприклад, люди, які виробляють дрони і так далі, тільки тому, що десь хтось обнаглівши забронював більше, ніж варто було би? Ну, я почну, очевидно, з того, що тут складно говорити, складно припускати, які ризики для бізнесу можуть мати місце. В нас ключова проблема, от ми з вами говоримо про корупцію, тепер говоримо про проблему бронювання, проблема мобілізації, економічна проблематика. Це все симптоми однієї ключової хвороби. Це системна, глибока управлінська криза, яка сьогодні має місце в Україні, і ми просто не хочемо цього визнавати. От якщо говорити про бронювання, я процитую класика світоча управлінської думки прем'єр-міністра пана Шмигаля, який в перших числах квітня цього року сказав фразу, яка була в усіх медіа, але просто в нас великі накопичення новин, і ми не хочемо помічати оцих великих слів. Він сказав дослівно так: даю доручення терміново розробити нову справедливу систему бронювання. Це дослівно слова пана Шмигаля. Проходить півроку, фактично півроку, ми не бачимо нової справедливої системи. Для суспільства не зрозуміло, яким чином це відбувається. Точно те ж саме і з реформою МСЕК.
інший світоч, міністр Ляшко, сказав про те, що ще рік тому він пообіцяв, що ми будемо проводити серйозну реформу МСЕП. Проходить цілий рік. Де механізм відповідальності? Тобто, очевидно, що в нас проблема в уряді. Управлінська проблема, глибока управлінська проблема. І просто окремими кадровими перестановками тут питання не вирішено. Ну, і, власне, потрібно виходити зараз від цього. І як наслідок цієї проблеми, це бажання приймати швидкі, дуже прості і красиві рішення, які будуть подобатись виборцям. От це заборонем, це дозволим. Знаєте, чорно-білий формат. Або хороше, або погане. Тут потрібно приймати складні, грамотні управлінські рішення. Ну, запропонуйте 300, 400, 1000 категорій громадян. Ну, це ж достатньо велика специфіка. Тобто, я не знаю, тобто майстри якоїсь специфічної холодильної установки. Їх, очевидно, не так багато. І без цих майстрів там підприємство може зупинитися. Тому це має бути дуже складне рішення. А його, на превеликий жаль, немає кому приймати. Почули, пане Олексію, дякуємо за ваш аналіз ситуації і думки. Голова Комітету виборців України Олексій Кошель був з нами цієї миті.